Костюм біобезпеки зараз цей, чого типу складається він із халата, але він прорезиновий, каптур, бачите щиток, бачите респіратор, рукавички і бахіли. 34 таких костюми багаторазового використання отримала обласна інфекційна лікарня. За словами головного лікаря, раніше багаторазових костюмів в закладі було 90, та цього не вистачало. Тому що 90 костюмів – це мало. На кожного працівника має бути мінімально один костюм багаторазового використання. Коли нам не вистачає костюмів багаторазового використання, ми користуємо одноразові костюми біобезпеки. Це найбільше користують приймальне відділення і відділення реанімації. Багаторазово ми одягаємо, коли треба працювати лікар, наприклад, 5-6 годин підряд, і ми тоді одягаємо такі костюми. Після роботи костюми проходять спеціальну обробку, після чого вони готові до повторного використання. Медичний працівник, значить, він проходить, бачите, через цю кабінку для обеззараження і потім правильно роздягається. Є порядок роздягання, зняття цього костюма. І це все. Наприклад, щиток обробляється окремо, якщо є окуляри, обробляються окремо, а все інше складається у баки, де воно замочується, повинна бути певна експозиція, і потім передається, збирається у спеціальні мішки і передається у стірку. Всього область отримала 220 багаторазових захисних костюмів, які розподілять між районами. Третя частина того грузу, який приїхав до нас в область за підтримки президента і уряду, значить, тут є 220 халатів із спеціальними рукавицями, це комплекти. Частина буде розподілена між лікарнями області. Кожна районна лікарня отримує декільку кількість цих костюмів. Ці костюми є багаторазового використання. І нам дуже важливо, щоб всі наші медичні працівники були максимально захищені і готові були приймати хворих на ковід. Наразі на Закарпатті передбачено 928 ліжко-місць для хворих на коронавірус. Та сподіваються, такої кількості хворих в області не буде. В області у нас першою хвилею лікарні визначені 4. Це обласна інфекційна лікарня, це обласна лікарня імені Новака, це Ужгородська міська клінічна лікарня і центр легеневих хвороб. Оці перші лікарні будуть приймати ту кількість хворих. Щодо діагностики на коронавірус, усі лабораторії зараз працюють на повну потужність. Значить, станом на сьогодні, от сьогодні перший день, коли ми підключили Мукачівську лабораторію, там укомплектували її необхідним обладнанням, тестами, крім того, персоналом. І Мукачівська лабораторія в день зможе робити до 42 тестування. Крім цього, ми запускаємо ще додаткову вірусологічну лабораторію в лабораторному центрі. Тож вже у найближчі дні в області зможуть робити на день до 220 ПЛР-тестів на коронавірус.